нашу Україну. Дай нам бути щасливими. Будь ласка, ви в кадр попадаєте. Хлопці, ви в кадр попадаєте. На вулиці, хлопці, ви в кадр попадаєте. Видно? Ні, не видно. Ні. Не видно. Куртка трохи попадає в кадр. Чуть-чуть так. Да, да, нормально. Сейчас нормально. Я могу сидеть сейчас. Пусть это делается. Дуйся, полтора тебе. Thank you.
А, это я думаю, что ты сразу. За то, что можно на камеру поворачивать, можно взять. Люди скандируют, что молодцы! Все молодцы! Мы с украинским народом молодцы! Дорогие друзья, нас нічною пташкою, з нашим символом і з нашою душею Євромайдану. Русь! Слава! Слава! Хочу привітати всіх українців і весь світ з Новим роком! I would like to say Happy New Year to all Ukrainians and all people around the world. Хочу помолитися, щоб збулись всі наші мрії. Хочу, щоб запалили ліхтарики і повітили всюди, всі ми відчули, що ми стали кращими. З Новим роком! 1-0. 1-0. Два, нуль, один, чотири, два, нуль, один, чотири, говоримо, два, нуль. Ніше? Ні, не чую взагалі. Додайте потужності драйву. Я нічого не чую. Ще. Два. Для наші ліхтарики, які завжди співають, вони розмовляють, де наші ліхтарики. Знаєте, що ми зараз робимо? Ми надсилаємо розпочатку всім українцям, по всій Україні, по всьому світу, всім людям на планеті. Ми малюємо усмішку внизу і до гори. Бігуну, краще він більше. О, зараз пішов трошки. Але я розпочую. Успіхаємося. Раз. А ти не пиши, як не чую. Три, чотири, і. Не пиши, бо ти мене чуєш. Право. Ліво. Право. Ліво. Право. Все. Ви міняєте гем. Я йду за фортепіано, за наше жовто-блакитне фортепіано, щоб зібрати пісню. Да, пішов звук, на звук. Пішов, пішов. Виталий, у тебя вторая рация вообще? Да, вторая рация у меня. Слышишь? Знаю, что ты. Нет, я звонил с Каланта, когда надо было что-то. У нас здесь какие-то проблемы остались. Спасибо.
писати, треба буде писати подальше. Подальше не зажив вас. Я не знаю, что это будет.
Показывает, что дается. Звук отдает. Картинка показывает, что звук идет. Бегуном бегает. Но я его не слышу. Есть слабенький, есть. Есть слабенький. Микрофон снимаю, а что микрофон берет? Ну не важно, берет микрофон.
берет внутренний микрофон. Судя по всему, у меня включился внутренний микрофон, а не уличный. Алло. С Новым годом тебя также. Еще раз. С Новым годом, Майдан! Не слышу. С Новым годом, Киев! Звук у меня берет из внутреннего микрофона, а не через штекер. С Новым годом, Украина! Вы на цьому Майдані сьогодні... Я тебя не слышу. ...ми приїхали з усіх куточків України. Ну так зайди в мене. ...що ми будемо інструвати, щоб не... Скажи, Франік, є щось. ...найбільші місце в світі, для того, щоб зустрічати нові. В 2014 рік. Так мені! І нехай не слухають ті, хто дивляться зараз перший канал. Негайно приїжджають сюди, бо тут краще, тут веселіше. Меня звук берет, по-моему, с внутреннего микрофона, а не с внешнего. Вот здесь. Там все нормально, вот здесь. Снять очевидно из этого микрофона, потому что мой голос слышен. Я хочу сказати, що ця перемога буде мирною. І саме тому всі прийшли на цей майдан до цієї родини. Бо саме час дітям, дітям тих, хто вийшов на майдан, дітям тих, хто я не байдужий, дітям України будувати. І саме 2014 рік нам відкриється перспективи. Хто виступає гарантом цього? Наш майдан! Слава Майдану! Слава вам! З Новим роком! Ось Майдан! І тебе, дорога Україна! З Новим роком, Львів! З Новим роком, Луганськ! Отойдите, пожалуйста! Я вижу! Їх не дивиться! Слухають ті, хто кажуть, чи нам нема чого робити на сході! Чи є тут Харків? Чи є тут Дніпро? І це означає, що вся Україна разом, а якщо ми єдині, ми переможемо. Отже, з новим, переможним роком тебе, Україна. Слава Україні і слава вам! Дякуємо цій прекрасній родині, Петру Олексійовичу. Вітаємо його діток, його дружину. Наш это не посильный трудом. Надо перезапуститься. Правда, мы Thank you.